щоб не перевантажувати і так пошкоджену енергосистему. Енергетики вимикають світло не лише в домівках, а й за вікном. Не працюють ліхтарі, вітрини магазинів, рекламні сіті-лайти. Пересувати за таких умов складно як пішоходам, так і водіям. І все частіше темрява призводить до неприємностей на дорогах. Як адаптуються до нових реалій жителі Кропивницького та які лайфхаки для безпеки дорожнього руху починають застосовувати, Володимир Іванченко розкаже. Свій робочий день Артур закінчує о 20-й. Ввечері ліхтарі на вулицях перестали вмикати, тож їхати додому чоловік змушений у темряві. Нічого не бачу, чесно кажучи. Особливо при поворотах. Без освітлення обстановка на дорогах непередбачувана, бідкається шофер. За кермом дуже не розслабишся. Весь час треба зберігати пильність. Швидкісний максимум на спідометрі 20 км на годину. Сильно не жене в пітьмі навмисно, аби не потрапити в аварію. Не помітити якогось пішохода або, ну от як зараз, або ще когось, ну, на дорозі. Це, ну, якраз два плюнути. Тобто видимість геть погіршується. Ну, правда, важко водити. За перші три тижні жовтня на дорогах області поліцейські зареєстрували 150 ДТП. 48 людей травмувалися, ще двоє осіб загинули. Поліції пояснюють, неправильний проїзд перехрест – часта причина аварій у темну пору доби. Просимо водіїв під час наближення до пішохідних переходів у будь-який час доби знизити швидкість та переконатися, що проїзну частину не переходять пішоходи. Пішоходів, у свою чергу, закликаємо згідно з правилами дорожнього руху у темну пору доби або ж в умовах недостатньої видимості під час руху проїзною частиною або ж узбіччям мати на собі світловідбивні елементи. Не без проблем містяни пересуваються і пішки. На алеях та в скверах суцільний морок. Під ноги світло падає хіба що з офісних вікон чи поодиноких вивісок в кафе. За таких умов рятівним аксесуаром у кишенях містян став ліхтарик. Без нього, говорять, важко ступити і кроку. Треба, рухаючись містом, треба обов'язково дивитись під ноги, тому що можна втрапити в яму і ногу зламати, і все, що завгодно. Травмуватися дуже легко стало, коли немає світла на вулиці. І це справді так, підтверджує лікарі. Дедалі частіше ходьба темними стежками або через неосвітлену зебру закінчується лікарняним ліжком. Тож роботи в медиків додалося. Тільки за останній місяць до травмпункту звернулися понад 700 людей. Найпоширеніший діагноз – дрібні забої тіла внаслідок падінь. Є й переломи кінцівок. Період відновлення через такі травми вельми тривалий. Забої – це 2-3 тижні, максимум 4 тижні та місяць. Якщо є переломи, ну, опять же, яка зона пошкоджена людини, то і буває до року. Пересуватися містом безпечніше допоможуть флікери, запевняє майстриня Вікторія. Світловідбивачі жінка виготовляє вже 3 роки. Нині на них великий попит. Флікери бувають різноманітні – у вигляді підвісок, браслетів чи наклейок. Із зображеннями лапок, фруктів і навіть супергероїв. За словами Вікторії, пішохода з флайтерами водій помітить на відстані 150-400 метрів. Тож матиме час загальмувати та уникнути зіткнення. Ввечері радить носити щонайменше 8 флікерів одночасно. Або флікери, або світловідбивні елементи, це можуть бути також нашивки на одязі, мають бути з обох боків пішохода, тому що людина переходить дорогу і машина з одного боку і з іншого бачить. Це бажано на руці з одного боку, на руці з іншого, в районі ніг ось також, але от з боку і ззаду також має бути хоча б один елемент. Майстриня Олена вчить усіх охочих виготовляти патріотичні флікери-тризуби. Після початку повномасштабної війни вони, каже, в тренді. Все, що знадобиться, ножиці, фетр, світловідбивна плівка та 10 хвилин вільного часу. Спершу слід заготовити формочки під флікер. Ось просто з цієї світловідбивної плівочки ми знімаємо захисну плівку і доволі швидко і просто наклеїмо її на фетр. Все, притискаємо, флікер готовий. Далі ми робимо для стрічки отвір, ось такий, таким чином. І теж світловідбивна стрічка прив'язується для зручності носіння на рюкзаку чи в других елементах одягу.
інших елементах одягу. Мода на флікери в Україну прийшла з Європи. Світлячки безпеки неабияк популярні в Польщі, Фінляндії та країнах Балтії. Ось така маленька дрібничка може врятувати людині життя. Ба більше, з 2020 року носіння флікерів у темну пору доби є обов'язковим для пішоходів. За порушення цієї норми на громадян можуть накласти 255 гривень штрафу. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».